А от у незламному Харкові сьогодні тихе Різдво. Місто, яке постійно під прицілом у агресора, святкує святвечір без масових гулянь і з мінімум ілюмінації. Причини зрозумілі. Менше уваги, аби не стати мішенню. Світлана Шикера про різдвяні мрії харків'ян. Далі. У святвечір у Харкові похмуро зривається сніг. Як завжди, тривожно лунають сирени. Збиратися на вулицях натовпом не можна, бо може прилетіти. Порожні проспекти та площі без ілюмінації та зовнішньої святкової атмосфери. Але насправді вона є. У напівпідвалах за адресами, які не розголошують, збираються люди на різдвяний вертеп та куляду. Ходіть поляниці, з ярої пшениці, радуйся. Родина акторів Савєлієвих створила маленьку виставу. Як водиться, у вертепі є біблійна частина, а також сучасна сатиристична. Хороший русський не той, хто стріляє, а той, якого пакет зберігає. Ляльки-мотанки та каркас вертепу робила дружина, художниця-постановниця. За акторів – сини. Відчуття те, що це наша місія – піднімати людям настрій і піднімати традиції, щоб... Культуру, так. Щоб люди раділи і хоча б на хвилинку побачили наші традиції. Коли я була дитиною, люди плутали, коли колядують, коли щедрують, і не знали різниці взагалі. А яка різниця? Тобто головне, що там пісні співають. Я навіть маленька намагалась ходити по домівках, ну, колядувати, а мене не пускали, ну, тому що в Харкові це вже не було заведено. Для дітей у цей різдвяний вечір показували казки зі щасливим кінцем. Коли настає весна, морок розсіюється і мрії здійснюються. А потім прилетіла пташка і теж почала співати. Я думаю, що вони співали якось отак. А ще вчили співати колядок. По двору ходи, як зоря сходи, святий вечір водицю несе. Як пава пливе, святий вечір. Трошечки запам'ятали мелодію? Вона дуже проста. Гості спершу трохи ніяковіють, бояться співати голосно. Потім всідаються більш камерно, вколо, і лунає пісня. Коні сілайте та пізнавайте, ой дай Боже. А ще до колядки пісні обов'язково треба додавати маленьку примовку. Всілякі там колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Усе це, щоб у новому році земля родила, щоб створювалися родини, а хлопці поверталися з війни додому живими. Ну, колядувальники завжди приносили з собою добробут, побажання, ну, таку своєрідну програму, так, на наступний рік для господаря, господині, їхніх дітей. І таким чином, ну, програмували на хороший рік. Із колядками можна ходити по домівках уже сьогодні. Зірка вже зроблена мною, тож завтра будемо проспівати зі своїми дітьми інші колядки. Ми завтра поїдемо до наших інших друзів, які живуть у селі, і будемо святкувати цей різдвяний вечір разом із ними і колядувати. Та й не тільки колядками. Із першою зіркою харків'яни загадують найзаповітніше. Щоб закінчилась війна, бездій. Щоб мир був, щоб ми нарешті без війни жили, щоб усі повернулися, ті, хто виїхав додому. Але понад усе, щоб не було смертей і щоб Україна квітла. Загалом побажання, як і на всі свята, тільки одне, аби скорішої перемоги. Власне, всім здоров'я, натхнення і бажано сил, терпіння – це все. Могти не розслаблятися, не падати духом і загалом триматися, допомагати, донатити, підтримувати один одного. З привітанням зі світлим святом Різдва та вірою в перемогу. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».